ставитеся до будівництва електростанції у вашому селі? Погано. А чому? Бо то не добре. Ми некомпетентні в цьому ділі, не розуміємося, чи потрібно нам, чи як то буде взагалі працювати. Так що. Якщо то для села добре, і то, та нехай буде. Звісно, щоб у нас була своя автономна електростанція, то добре було б. Підтримую, так. А от що ви про це знаєте взагалі? От, чи проводилися якісь збори, чи вас повідомляли? Повідомляли, у нас були збори, і напевно це було би добре. Екологічно чистий продукт, і напевно ми за. Мої друзі, колеги, всі підтверджують, що це було би непогано. Я ще й требую від районної ради, щоб вони подали нам погодження на оцінку земельної ділянки. Голова районної ради, він на свої амбіції. Тобто він не хоче, щоб сюди інвестори прийшли. Для села Шаланки цей питання принциповий, тому що кожен місяць 23 тисячі гривень ми втрачаємо. І це вже проходить п'ятий місяць. У нас було обговорення у селі, і всі підтримують, крім району. Це моя думка особиста, що або голова районної ради, або хтось, і ще вище від голови районної ради, тому що це питання вже у нас іде, по-моєму, з квітня місяця. Це питання не протокується, як би ми не воювали. Це повністю рефінансування Європи. В пределах 300 тисяч щорічно іде в село, це вже використання, бо тих коштів можна використати для розвитку нашої інфраструктури.